На льоду молодіжні команди. За перший змагаються хокейний клуб «Донбас» та «Білий Барс» з Броварів. Вік гравців – 16-17 років. Грають без глядачів через карантинні обмеження. Протягом двох періодів лідерство утримували хокеїсти з Донеччини, забивши у ворота противнику з Київської області 7 шайб. По завершенню третього періоду хокейний клуб «Донбас» оголошують переможцем турніру. Була установка, ми її виконали. Дякую організаторам обох таких турнірів, якщо чесно. Оскільки вдома сидіти неохота, а куди-то десь свою практику потрібно отримати. В дитячому хокеї такого особо і не було. І отличний чемпіонат в цілому. У нас був результат тільки перше місце, друге місце нас не удовлетворило. Junior Hockey Cup цьогоріч відбувся вперше. Грали 8 команд з різних міст України. За 4 дні було зіграно 16 матчів. Основна проблема молодіжного хокею, він відсутствує. В Україні вже довгі роки його не существує. І наша ціль ліги, звісно, створити якісний продукт, щоб була переходяща модель від дитячого хокею до професіонального. Гравцям хокейного клубу «Донбас» на церемонії закриття турніру вручили кубок переможців. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.